Друзі, всім привіт. Ну що, дощ і ліфт ми послали в напрямку руського воєнного корабля. Я на стартовій позиції, і мене сьогодні... Я думаю, що це знак, що не треба було вчора їхати, тому що сьогодні в мене група підтримки більше, ніж просто батьки. А ти що? Всім привіт. Привіт. Люди з Кам'янця-Подільського приїхали, бо знаємо, як ви Юрочка підтримуєте, і ми тут біля нього. Ну, він зараз, звісно, вирветься вперед, але ми будемо вболівати дистанційно. Тобі щасливої дороги. Тобі щасливої дороги. Дякую. З Богом. Я думаю, що наш формат це пішло-поїхало, правильно? Все, з Богом. З Богом. Вирушив чоловік з Миколаєва 12 червня о 9:30. Немає тебе славу. Друзі, привіт! Що ж, подолав Херсонське шосе, вже розвилці на Херсон пряма дорога. Не знаю, скільки кілометрів подолав, але знаю, що відігнав від себе вже собак 15, напевно. Не зовсім, я, звісно, схожий на велосипед, але тим не менш. Дякую всім за підтримку. Буду рухатися далі. Вважаю, що міг би, напевно, що скинути свою поїздку на Блаблакар. На два коліна люди помістились, тому що трохи скучно їхати. Але вперед. Говорить, люди реагували позитивно, водії ставились з розумінням. Посад Покровська. Труднощі посад Покровська, там трошки з обочиною проблема. Тому там доводилось, ну, скажімо так, проблематично було пересуватися. А в цілому труднощів не було. Я хотів просто показати, напевно, що люди з інвалідністю, особливо чоловіки, які, на жаль, на превеликий жаль, там, наприклад, не можуть воювати, да, по зрозумілим причинам, але ж допомагати військовим ми можемо завжди, і сила волі – це як приклад того, що ми не маємо права здаватися, я українці – це непереможна нація. Супроводжували Юрія батьки. 6 акумуляторів батько міняв, вони ще сідають, їхали ззаді дуже-дуже повільно. Зустрічав дорогою знайомих волонтерів. Ми повертались з Херсону, у нас місія в Херсоні наразі відбувається там вже другий тиждень. І побачили, ну просто випадково, бо зазвичай ти дивишся прямо, коли втомлений. Ми наздогнали його, я також записала відео. Ми навіть постояли 5 хвилин, з ним поспілкувалися, ми змерзли. А він отак от їхав. Мене більш за все здивувало інше, коли я запитала: Юрчику, може потрібна допомога, давай в машину, ну, довеземо і все, ну, галочку поставиш. Він: ні, я збираю на авто, у мене така акція. Ну, добре, скільки потрібно зібрати, ми зараз розгонимо, допоможемо. Він: я вже зібрав, я кажу, а чого ти їдеш тоді, давай в машину. Ні, я обіцяв, я маю виконати. О 20:30 волонтери та знайомі зустрічали Юрія в Миколаєві. Заплановані 200 тисяч на авто для військових чоловік зібрав, ще не доїхавши до Херсона. Передавати гроші військовим буде 13 червня. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.